Свічки палають у руках, жінки в молитві на колінах. За вас, солдати, в молитвах, вся наша рідна Україна. Над ними небо прихили і борони від куль ворожих. Ми молимось до всіх святих, допоможи нам, Сину Божий. Всевишній помилуй, як врятуй сина і батька і брата. Матінко Божа, біль наш відчуй, молимось ми за солдата. Лине молитва у небеса, просимо світу прозріння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння. Марії, Діво, ми благаєм, накрий покровом нас усіх і залікуй душевні рани, почуй мільйони голосів. Благослови нас, просим, миром, даруй нам світло і тепло. У твою милість вірим щиро, нехай панує скрізь добро. Всевишній помилуй, як врятуй сина і батька і брата. Матінко Божа, біль наш відчуй, молимось ми за солдата. Лине молитва у небеса, просимо світу прозріння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння. Захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння. Дякуємо! Це буде Україна! Доброго вечора, моя родина. Сьогодні я в офіційній якості волонтера стою перед своїм народом, перед своєю родиною і звертаюся до Всевишнього, щоб він захистив мій народ, мою землю, наших військових від біди. Сьогодні я перед своєю родиною засвідчую свою повагу, любов і шану до кожного з вас, до кожної української душі, до кожного відкритого серця для добрих справ. Ви всі моя родина. Сьогодні я представляю Міжнародний благодійний фонд «Незламна українська нація», який допомагає прямувати по всій Україні. Першою була Рівненщина, сьогодні моя Полтавщина. Наступна з 5 серпня буде Житомирщина і всі області нашої рідної неньки України. Сьогодні я хочу, представляючи волонтерський фронт, представляючи культурний фронт цього фонду, хочу об'єднати український народ. Хочу додати сили віри в завтрашній день, сили духу віри в завтрашній день. І сякає трошечки, вже знаєте, ота загартованість, яка була в перші часи війни. Сьогодні я є посередником між військовими і мирним населенням. Я передаю вітання від військових і передаю вітання військовим від мирного населення. Вони сьогодні, як ніколи, потребують нашої допомоги. І я вдячна всім районам Полтавщини чи будь-яких районів областей, які не чекають, коли до них прийдуть, попросять, які створюють волонтерські групи і допомагають
своїм же військовим, які сьогодні знаходяться на передовій. Насамперед, я хочу, щоб ми всі пригадали тих загиблих, які ціною власного життя подарували нам мир. Ми маємо кожного прожитого дня розуміти, що він має бути світлим, сонячним, мирним сьогодні на Полтавщині, лише завдяки їм. Ми маємо піклуватися про їх діток. Ми маємо турбуватися про їх літніх батьків. Ми маємо підтримати добрим словом, добрими вчинками. Ми маємо жити, позбувшись штампу страху. Немає безпечного місця на Україні. В свій час я, коли почалася війна, я сиділа 2 місяці. В мене боліла душа від того, що я нічим не могла бути корисною, бо я була в чужій Дніпропетровщині. Але сьогодні я виявила бажання просто йти до народу, нести пісню, бо що сьогодні може бути важливіше, як не душа українського народу? Це є пісня, з якої ми черпаємо наснагу, духовність від своїх пращурів, тому що пісня – це поєднання минулого, теперішнього і нашого майбутнього. І сьогодні, коли радіє малеча, вискакує до мене, обіймаючись, я розумію, що я в правильному напрямку працюю. Інколи буває так тяжко, але завдяки цим зустрічам, таким теплим, щирим, людським, родинним, я знову, знаєте, піднімаюся з коліна, йду до народу. Я вдячна вам сьогодні, що вас багатенько. Дякую вам. Я дякую, що ви сьогодні підтримали не лише мене, ви прийшли на зустріч з піснею. Отже, ми разом прямуємо до перемоги. Світла пам'яті тим героям, яких немає разом з нами. Говорять, що Господь збирає військо ангелів для боротьби зі злом. Світла пам'яті. Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом. А батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом. І наче сином обернувся, почувся голос під вікном.
життя починається з колискової. Ось і наступна пісня. Нехай вона надихає наших синів. Нехай вона дарує нам світлу, щасливу долю. Балада про синів. Можна мені більше мікрофону монітору? Наших синів, і нехай вона буде світлою, мирною. Ви знаєте, тут присутній мій батько, який мене залишився один. І я хочу йому подарувати пісню. Вона має назву «Тату». Дорогі чоловіки, татусі, дідусі, для вас дарується пісня. Здоров'я вам, рідненькі, на славі. Щоб вас любили ваші бабусі, жіночки, сестрички, донечки. Сьогодні вранці на зорі мені наснилась рідна хата. Садок криниця у дворі,
А дитина сьогодні говорить, що це вже завтра, мама. І ви знаєте, вона наскільки була світла, вона наскільки любила життя, моя мама, що я не можу сьогодні виконати присвяту матері. По-перше, я не зможу, а по-друге, в неї був голос схожий на Раїсу Кириченко. І вона мені це говорила, коли я, знаєте, нюняю, вона мені каже, так, а ну підібрала сльози, і не нюняй мені, хай ніхто не бачить, що тобі важко. Царство їй небесне, нехай вона спочиває з миром. Я знаю, що коли мені тяжко співати, я їй прошу, мама, поможи мені. А співай завжди живим голосом, тому що я вважаю, що такий, який справжній мір, народ український, така має бути справжня його пісня. Такою має я бути справжньою по відношенню до нього. Тому і завжди є голос немає, але я вдячна за все Богу. Я вдячна тому, що я бачу обличчя тих людей, які сьогодні приїхали мене підтримати. Я вдячна за той шлях, який я обрала, бо він, знаєте, мабуть, такий нелегкий, як і доля нашої країни. Тому я вдячна вам, що ви зі мною. Thank you.
виконання, бо пісня – це невидиме джерело зброї, тому озброїмось піснею, правильно? Наступна пісня, яка звучить по всіх військових частинах, по всіх шпиталях, де лікуються наші захисники. І сьогодні дійсно є дуже багато хлопців, які перебувають на лікуванні. Дай Боже їм кріпкого здоров'я і Божої опіки. Наступна пісня «Мій герой». Ось такі вони у нас, гідні герої України. Валерій Сабільніков, який відбував службу в Афганістані. І вона з 14-го року просто слідувала по зоні АТО, а зараз вона відновила свої крила і летить до всіх захисників, до всіх наших чоловіків. Дякую. Мова моя. Коли слова найкраще в світі, материнська мова. Українська, берегіння. Мова.
кожному слові. Мова моя – це поляна підкопа, мова моя – це зоря світанкопа, мова – то квітка святої землі, нею говорить дорослі малі.
Щасливий будеш ти, щасливий будеш ти, щасливий будеш ти.
А чому ця сторона більше співає, ніж ця? Чи я більше по тій стороні ходила? Друзі, це дуже добре, що ми єднаємося з піснею. Це дуже важливо. І хочу сказати, що я ще стала викладачем у нашому національному університеті культури і мистецтв. Зараз дуже гарні умови для вступу абітурієнтів. Оце ж підходила до молодежі, хотіла заставити їх співати, так вони ж танцюристи. Але знаєте, до нас, якщо попаде навіть той, хто не вміє співати, то заспіває. Ну що, добре, що ми єднаємося з піснею, а далі що у нас? А далі в нас полин. Знаєте, кохання, воно найвища сила, і його потрібно берегти. Ось одна з історій кохання. Обійми.
правильно. Наступна пісня дарується всім, хто ще восени співав в селі. Ну, це в тому числі і я. І завжди з радістю пригадую ці часи дитинства, які заклали мені оце все, що я використовую на протязі життя. І, безумовно, дуже важливу роль відіграють ті люди, які допомагали повірити в себе, які допомагали не здаватись, спрямувати завжди до своєї мрії. Люди, які розділяли радість і смуток. Люди, які завжди були родиною, і які завжди були підтримкою. Моє рідне село для вас. Моє рідне село мого роду, колись я зізнаю.
На нові пісні, які просто не дають опускати руки, які вірять в мене, вірять в цю пісню, це дуже важливо, дуже вдячна. А село моє була колись Ульянівка, тепер Почаївка. І я вдячна всім своїм землякам, які сьогодні разом зі мною на цьому заході. Дякую. І дякую за квіти, моя чарівна дівчинка. Дякую. Yeah.
сказати, висловити велику вдячність, що на протязі багатьох років, от, знаєте, є люди, які і в Рибінці зробили щось корисне, і для людей, і для мистецтва. Хочу сказати, що сьогодні дуже важливо, коли губернатор Полтавської військової адміністрації погодив цей мистецький тур. Сьогодні дуже важливо, що Департамент культури області, також дбаючи про духовність українського народу, також дозволив цей тур провести саме на Полтавщині. Сьогодні дуже важливо, що мер Гребінки Віталій Колесниченко знаходиться з народом. Він дбає не лише про добробут, а він розуміє, що сьогодні духовна підтримка дуже потрібна нашому народу. І також в його обличчі я отримала підтримку, за що йому дуже вдячна. Віталій Іванович, дякую вам. Наступна пісня має назву «Друзі». Тож, я бажаю, щоб в вашому житті було так, як в цій пісні. Робіть добро тихо, не бачить хай лихо, не чує хай заздрість, а всім буде радість. Друзі, для вас! Порахувати кошти, ми маємо висвітлити, яка саме кількість
коштів була зібрана вами. Ви знаєте, сьогодні дуже важлива позитивна енергетика. Позитивна енергетика добра і любові, перемоги. І коли ми будемо направляти на позитив, на допомогу, на підтримку нашим Збройним силам України, то ми не лише даємо кошти, хоч вони бувають і останні. Ми наближаємо себе до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Слава українському народу! Служу віддано йому піснею. Дякую, моя родина. Дійсно, наступна пісня, вона має назву «Родина». Тепла любові в ваших родинах. Злагоди, добробуту, достатку, безумовно, миру, миру, миру нам. Нашій родині, в нашій країні миру. Традиції славні в родинному колі, живуть наші в серці, і це наша доля. Чесноти земні, то сімейне надбання, а корені роду, то наше єднання, а корені роду, то наше єднання. Родина – це злагода, гордість і сила. Дружній родині, дай Боже нам сонце
Ви знаєте, я сьогодні їхала по новій дорозі і скажу, що в Гребінці війни не буде. Знаєте чому? А тому що у війну ніхто дороги не будує. А я їхала по новій дорозі. Нехай її було небагато, але це початок для того, щоб перемогти. Сьогодні я область і область, дійсно, друзі, я вам скажу, що це важливо. Де ви бачили, щоб сьогодні таке було, правда? Тому, Віталій Іванович, я вам вдячна. Перш за все, що ви дозволили зустрітися з громадою. Друге, те, що я приїхала як додому, вони зустріли сльози на очах, правду скажу. Дякую вам. Дякую за вашу команду. Дякую за ваших ідей. Дякую, що ви оточуєте себе однодумцями. Дякую, що завжди допомагаєте, навіть коли потрібна допомога по телефону. Дякую, що не забуваєте. Дякую вам, що ви в нас є. Шановна Олена, а ми нам дякувати, ну, нам приємно, як ви дякуєте, але ми відслідковуємо кожен крок, кожну пісню, кожен виступ ваш. І ми гордимося, що у нас така землячка. Так чи ні? Так! Дорогі друзі, Гребінківська громада, також гості нашої Гребінківської громади, бачу Чакащан тут, також багато осіб внутрішньопереміщених. І взагалі гості нашого прекрасного Гребінчиного краю, я дякую вам за те, що ви долучилися до сьогоднішнього благодійної організації, до сьогоднішнього Міжнародного благодійного фонду «Незламна українська нація». Із таким, як сказала Лена з самого початку, що вона очолила культурний фронт і займається цією нелегкою справою. Але ж і я можу говорити про те, що від 24 лютого змінилися ми всі, змінилася наша країна вся, змінилося відношення наше один до одного. На превелику жаль, ще є такі гниди, вибачаюсь. Але в основному я побачив з 24 лютого, коли ми приймали о 19 годині вже військових, розбитих з Глухова, ми приймали, то ви прийшли перші на допомогу по зову моєму, по зову моєї команди. Ви принесли харчі, ви принесли теплі речі, ви матраси, подушки, одіяла, бо приїхали без миски, без ложки, без вилки. Але вам дякуючи, ми змогли, таким як ви люди, змогли наші хоробрі солдати, наші війська зупинити ворога і відкинути. Поки ще не вигнали з України, але я впевнений в цьому. Виженуть цю країну, нечистю, і буде все добре в нас. І дякуючи таким волонтерам, як Лена Білоконь, я не міг не відгукнутися на її звернення. Я з радістю прийняв це, адже кожна копійка зараз потрібна хлопцям на фронті. Я всіх закликаю, по-перше, чим випити 2 бутилки пива, візьміть 1 випійте. І знайте, що ті 60 гривень там потрібні. Не треба говорити про те, що вони багато заробляють. Адже в нас всіх є можливість туди піти самим або своїх дітей. Але ми повинні кожен на своєму фронті. Хто тут? Так як Лена співає, так як я вдячний на сьогоднішній день, у нас теж є «Разом до перемоги», теж є такий фонд «Разом до перемоги», де ми тут біля будинку культури нещодавно, 2 неділі назад, я вже на голові все просто переміжалося, десь 2 неділі назад ми зібрали 92,5 тисяч. Ми в селі Майорщина зібрали 10,5 тисяч. Ми в селі Тарасівка зібрали 16 тисяч. Ми в селі Почаївці, вибачаю, зібрали 16,5 тисяч. І в селі Тарасівка ми зібрали 8,5 тисяч. Незалежно, неважливо того, що ви 500 гривень, 300, 200 принесете. 20 гривень вже це буде допомога. Я дякую, бо кожен дає, хто скільки може. То я говорю, хочете випити пляшку, 2 пляшки пива, випійте 1. Хочете 2 кави випити, випійте 1. Знаєте, там на передовій, на нульовці теж потрібно. Хлопцям допомога. Не завидуйте їхнім грошам. Це
Я хотів би подякувати всім захисникам, хто зараз боронить нашу незалежність, суверенітет нашої України. Слава нашим героям! Героям слава! Я хотів би найскорішого одужання нашим пораненим солдатам, які зараз знаходяться по госпіталях. І у сьогоднішнє свято, сьогодні Пантелеймона, хай він своєю плащаницею прикриє їх від куль, від снарядів, від мін. І хай буде в них все добре. Вічна пам'ять померлим, загиблим, військовим, мирному населенню під час російської окупації, людиноподібним істотам, які на нас напали. Шановна громада, присутні, я вам бажаю здоров'я і якнайскорішої перемоги. І тільки разом ми прийдемо до перемоги. Кожен робить перемогу так, як він її може зробити. Я вдячний директорам шкіл, я вдячний відділу освіти, будинку культури, відділу культури, всім, хто приймав, всім старостатам, хто приймав участь у перших днів війни. Це будували блокпости, це харчували, ми більше 2 місяців. Сьогодні не можна всього мені говорити, я знаю дуже багато, не можна. Прийде час, я розкажу тут. Але я дякую за ті вареники, я дякую за ті котлети, я дякую за ті теплі речі, я дякую за ті копійки, які ми по копійці складалися і купляли військовим нашим і газ, і теплі речі, і багато-багато чого. Слава Україні, друзі! Героям слава! Демечка, а тобі творчих успіхів і прийми від нас квіти, від нашої громади. Ми тебе любимо, цінуємо, поважаємо, гордимося. Дякую. На слава Богу, що я в родині є така. Я вдячна відділу культури Пільчуку, пану Олександру. Я вдячна його команді, яка під його керівництвом сьогодні зустріли мене з посмішкою, приютили, обігріли, напоїли чаєм, кавою. Я вдячна всім колективам, які сьогодні приймали участь на цьому заході, всім талановитим дітям і дорослим талановитим. Я вдячна всім присутнім, хто сьогодні завітав на зустріч з піснею, хто зробив свій внесок в перемогу. Я вдячна вам, що ви завітали, я вас побачила. І тепер ви знаєте, я гордіша буду і впевненіше буду прямувати разом з вами до перемоги. Забули сказати, тільки зібрали. Я такої чарівної рішітки забувся про те, що про головне. Сьогодні, дякуючи вам всім, ми назбирали 15 168 гривень. Дорога моя родина, ця сума сьогодні найбільша із туру Рівненщини, Полтавщини, за суму найбільше. Отже, сьогодні завітало найбільше людей. Значить, Полтавщина і в тому числі моя родина, Гребінківський район, Гребінка, найбільше сьогодні були присутні. Це ті люди, які свідомі, не бояться, не мають страху. Отже, значить, ми озброїлися піснею і молитвою за наших військових. Дякую вам. Наступна пісня. Дарую вам пісню. Ще тим життя, хай може це щастя і все.
Приїхали до бабусі. І от, так що слава Україні!